Маленькі речі, які завдають глобальної шкоди. Слідом за Європою Україна починає боротьбу проти пластику та поліетилену. Перші міста вже відмовляються від звичних целофанових кульочків. Чи стане це обов'язковим для всієї країни? Розбиралася Євгенія Коваленко. Планета проти пластику. Ми потопаємо у власному смітті. Мільйони тонн відходів утворюють цілі острови. Сміттєва пляма в Тихому океані вже втричі перевищила площу Франції. В світі щороку використовується близько трильйона поліетиленових пакетів. І все це не зникає безслідно. Ці кадри шокували весь світ. За прогнозами вчених, уже за 30 років пластику у морях буде більше, ніж риби. Целофанові кульочки розкладаються від 50 років і більше. І вони розкладаються в мікропластик. Мікропластик, який йде далі в наші ґрунти, в наші води, одразу повертається до нас, ми це все п'ємо. У Європі з пластиковою реальністю почали боротися 3 роки тому. Тоді ухвалили директиву, яка зобов'язує країни ЄС обмежувати використання поліетилену. Кожна держава обирає свій варіант – або накладає спеціальні податки, або вводить заборони. Відтак, до наступного року кількість використаного пластику має зменшитися наполовину. Я завжди ношу з собою сумку, іноді навіть беру лоточки в супермаркет і запитую, де можна купити товар без упаковки. Я намагаюся носити з собою торбинки з тканини чи більш міцні паперові. Цей пакет я використовував 4-те, доки не порветься. У Бельгії відмовитися від одноразового пластику в магазинах вирішили ще торік. Щоправда, підприємцям дозволили використовувати закуплені раніше пакети. Багато коштує перейти на органічні пакети замість пластикових. Тому ситуація така. Це правило ввели, але уряд нічого не робить, аби допомогти бізнесу чи контролювати його. Сам Філіппе вже зробив свою кав'ярню екологічною. Щоправда, собі в збиток. Одна паперова трубочка коштує як 3 пластикові. Ось ці контейнери по 50 центів за штуку. Це чимало грошей. У нас іде по 500 на день. І покупець не платить за це. Та витрати – ніщо. Головне – бажання клієнта. І замість пластику відтепер у європейських крамницях папір або торбинки з тканини. Люди можуть використовувати безкоштовні паперові. Вони є великого і малого розміру. А також ось такі торбинки по 75 та 95 центів. І в них можна класти рис, горіхи чи навіть шоколад. Є навіть спеціальний вощений папір для вологих овочів, дизайнерські ляні торбинки для хліба і скрізь заклики приходити зі своєю тарою. Ми показуємо людям, що вони можуть принести свої власні торбинки, пляшки чи лоточки. Але ми кладемо сюди також безкоштовні паперові пакети. Олію можна купити на розлив. Навіть ось це пакування у відділі сирів, схоже на пластик, виявляється цілком безпечним. На вигляд це як пластик, але він екологічний, із кукурудзи. Але те, що для європейців уже норма, для українців – прорив та новація. Доброго вечора. Добрий вечір. Ні, не потрібен, дякую. Львів'янка Ірина прийшла на закупи зі своїми торбинками. Вже 2 роки, як вона відмовилася від кульочків. Мені потрібна хурма. У мене є ось такі торбинки різні. Певно, візьму цю сітчасту для неї. Клеїмо сюди. За один такий похід по продукти дівчина зекономила 5 поліетиленових пакетів. Куди покласти м'ясо, теж знайшла вихід. Екологічний. Дайте, будь ласка, філе куряче, але мені, будь ласка, у свій контейнер. Мета Ірини, щоб весь непотріб за рік можна було помістити в скляну банку, а в ідеалі навчитися жити зовсім без сміття. Але, зізнається, поки не виходить. Та все починається з маленького кроку. І так може кожен. Львів став одним із перших міст в Україні, де чиновники заговорили про офіційну заборону поліетилену. Міська рада буде сприяти тому, щоб торгові мережі використовували саме більше багаторазових торбин. От тільки механізму, як це все працюватиме, поки що немає. Та й заборонити підприємцям використовувати поліетилен чиновники не можуть, лише рекомендувати і мотивувати. Коли крамниці дають знижку за те, коли ти береш каву своє горня, людина вмотивовує. Це не є в мінус кав'ярням в жодному випадку. І так само за цією якоюсь такою методологією, за цією схемою можуть також працювати супермаркети. У деяких супермаркетах уже частково переходять на папір. В планах в нас є впровадження паперових пакетів на касах. Це буде лише впровадження часткове, щоб покупець міг обрати дорожче чи дешевше. Плануємо запровадження екоторбинок. Заборонили поліетилен і в туристичному Славському на Львівщині. От тільки місцеві про це ні сном, ні духом. Баба Стефа й Аня торгують на ринку. Паперу в них немає. Що він нам мішають пакети? Людині треба опакувати. А вона йде додому, нехай собі виложить. Но бумажні не будуть витримувати того грузу, що людина бере. У місцевих магазинах покупцям теж пропонують кульочки. Місцева влада обіцяє стимулювати їх словом.
Коли наступного разу прийде там той власник магазину, там за якоюсь ліцензією на ту чи іншу діяльність, ми скажемо, ну ти такий молодець, ти нас підтримуєш. Та без чіткого механізму, заборон та бонусів, як у Європі, екоборотьба в Україні приречена на поразку. А результат уже є. Приміром, Київ опинився в десятці найбрудніших міст Європи за кількістю сміття, якістю питної води та повітря. Де більш інтенсивний колір, це найбільш забруднені місця України. Тут от Маріуполь, бачите, от, значить, і Донець. Тут впливає те, що від труб. Або від стаціонарних труб вгору йде, або від труб, які пересувні джерела, тобто автотранспорт. Це один із постів спостереження Центральної геофізичної обсерваторії. Мініатюрне приміщення з купою проводів, скляночок та колбочок. Тут щодня відбирають проби повітря. Цього разу на столичному автовокзалі зафіксували незначне перевищення шкідливих речовин. Спостерігалося перевищення 1,2 за оксид вуглецю, перевищення формальдегіду, окислів азоту і також сірки. До речі, саме забруднене повітря – причина смертності. За даними ВООЗ, від цього щороку гине 7 мільйонів людей. Найгірший вплив якраз на здоров'я населення можуть справляти зважені частки. Кликають різні запалення нижніх відділів легенів і можуть призводити навіть до рака. У Європі проблему забрудненого повітря вирішують за допомогою директив. Приміром, у Бельгії на прокат доступні велосипеди та електрокари, електроскутери, електросамокати. Ними навіть президент Євроради Дональд Туск іноді користується. Далі. Ще одна ініціатива, над якою розмірковує міська влада – зробити громадський транспорт безкоштовним у дні високого рівня забруднення повітря. Водночас в Україні поки немає навіть якісної системи моніторингу. Євгенія Коваленко, Олена Абрамович, Володимир Дєдов, Оксана Малашенкова та Галина Якушко. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».